Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, о цій порі новини для вас працюють Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події вівторка дивіться просто зараз. Плюс 464 нові випадки за добу. Стільки хворих на корону виявили на Дніпропетровщині. Подолали недугу 333 мешканці регіону. За даними обласного департаменту охорони здоров'я, в антилідерах Кривий Ріг, Дніпро, Павлоград, Кам'янське та Новомосковськ. Загалом в Україні діагностували понад 10,5 тисяч захворілих на ковід. Добовий приріст – більше як 2 тисячі людей. Про це повідомив очільник МОЗ Максим Степанов. Найбільшу кількість підтверджених випадків зареєстрували у Києві, Львівській, Київській, Харківській та Одеській областях. Міністр каже, хоч в регіонах і дотримуються карантинних обмежень, ситуація з поширенням корони напружена. Заповненість ковідних ліжок – майже 54%. За минулий тиждень в нас зросла кількість нових випадків. Всього було зареєстровано 98 153 випадка. І це на майже 13 тисяч більше, ніж було позаминулого тижня. Також у нас збільшується і кількість госпіталізованих осіб. Якщо станом на тиждень тому в наших лікарнях перебувало близько 37 тисяч пацієнтів в наших лікарнях, яким треба була допомога саме в умовах стаціонару, то зараз ця кількість вже порядка 44 тисяч. 24 тисячі хворих COVID-19 щодня. Стільки може витримати медична система України, про це заявив головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Наразі вона справляється з навантаженнями, деякі проблеми є хіба що в Житомирській та Чернівецькій областях, тому там створили комісію, яка перевірятиме дотримання карантинних правил. Ляшко переконаний, проти епідемічних обмежень треба дотримуватися локально. Загальнонаціональний локдаун запровадять, коли за добу хворих буде понад 24 тисячі і більше. Відсьогодні правила змінюються. Громадяни, які в'їжджають до Польщі з країн, що не входять до шенгенської зони, направлятимуть на обов'язковий карантин, навіть незважаючи на наявність негативного тесту на коронавірус. Однак звільнення від карантину можливе в разі негативного результату дослідження, проведеного в Польщі. Люди, які в'їжджають до Польщі з шенгенської зони, повинні мати негативний тест, зроблений не пізніше, ніж за 48 годин до перетину кордону. Відкривайте гаманця. Автобус Дніпро-Кам'янське «Правий берег» подорожчав до 40 гривень. На лівий берег у спринтерах правлять, як і раніше, по 35 гривень. Чому ціна на маршрут зросла, розбиралася наша Галина Гусак. 40 замість 35. Віднині за проїзд до Кам'янського потрібно платити більше – на 5 гривень. Ніхто не скаржиться, що підвищився проїзд? Не скаржаться люди? Ми і вони. Ніхто не скаржився? Ютуб тільки пише. А нам пасажири рейсу Дніпро-Кам'янське поскаржилися. Це ж, звісно, погано. Я не сильно заробляю гроші, я сторожем роблю. Це... Що нічого ж не зробиш. Якщо посчитати, кожен день їздити, то буде влітати. Погано, погано. Олексій – фотограф із Кам'янського. Говорить, часто має замовлення у Дніпрі, тож постійно їздить до обласного центру. Ділиться, кам'янчанам, які працюють у Дніпрі і змушені діставатися на роботу автобусом, за місяць дорога туди і назад обходитиметься майже у 2 тисячі гривень. Я б не сказав, що я добре зарабатую, але є люди, які намного менше мене зарабатують, і для них це наверняка реальна копеечка. Тому я думаю, що взагалі любое дорожання має бути хоч як-то обоснована, а здесь я просто не вижу смысла. Підстави підвищувати вартість проїзду були, переконує голова профспілки автоперевізників Дніпра Михайло Тонконогий. Роздрібна вартість паливомастильних матеріалів в середньому підвищилась майже на 15%. Тобто і оптова вартість теж підвищилась відповідно.
Також підвищились з 1 січня мінімальні зарплати. Поки що підвищення з того часу не було. Підвищились взагалі витрати на обслуговування технічного процесу. Тому на сьогоднішній момент підвищення вартості цілком виправдано. Через підвищення мінімалки тепер платять водіям більше. Окрім цього, не отримують компенсації за перевезення пільговиків. Через це збиткують. Тому змушені брати з пасажирів по 40 гривень, пояснив керівник автопідприємства, що возить людей з правого берега Кам'янського у Дніпро і назад. Подорожало топливо за останній місяць майже на 4 гривні на літрі. Эти все компоненты очень влияют на стоимость проезда. Но по расчету, тот, который у нас на сегодняшний день, тариф должен составлять 49 гривен, как минимум. Но на сегодняшний день мы остановились на этой цифре, хотя бы хоть как-то балансировать, для того, чтобы могло предприятие выживать. Відтак, за словами голови профспілки автоперевізників Дніпропетровщини, ціни зростатимуть і на інші приміські автобуси. За його прогнозами, неуминне подорожчання і дніпровські маршрутки. Ймовірно, вже цього літа за проїзд у них доведеться платити по 10 гривень. Галина Гусак, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Пластикові пляшки, вите скло, колеса та уламки бетону – все це знаходять місцеві комунальники в дощоприймачах. Нині у Дніпрі їх чистять і в середмісті, і на околицях, де це необхідно, мережі ремонтують. Цього тижня роботи кріплять на проспекті Слобожанському. Там лише один оглядовий колодязь довелося чистити від сміття понад 2 години. Він був звідкритий, тож місцеві скидали туди все, що заманеться. Він забитий був під самий верх. Через що колектор не працював, і тут накопичилась вода. Зараз хлопці очищають колодязь на колекторі, дощоприймачі вже очистили, після чого буде накрито стаціонарною кришкою, буде приварено, і сподіваємось, що люк залишиться на місці, і колектор буде працювати. За неправильну карту – штраф до 170 тисяч гривень. У Раді хочуть запровадити відповідальність за зображення України без окупованих територій. Новий законопроєкт пропонує штрафувати за поширення обрисів території України чи мапи без Криму та частини Донецької та Луганської областей. Йдеться про друковану продукцію, сувеніри, карти, схеми та рекламу. Відкрили кримінальне провадження. Причини залізничної аварії на Дніпропетровщині з'ясовуватиме поліція. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав. Нагадаємо, все сталося поблизу селища Славгород Синельниківського району 29 березня. Там зійшли з рейок 6 останніх вагонів потягу «Інтерсіті» Київ-Запоріжжя. На сьогодні вдалося підняти лише 3, про це повідомив представник «Укрзалізниці» Олександр Перцовський на своїй сторінці у соцмережі. За його словами, переїзд там перекрили, доки не приберуть з рейок вагони. Потяги до Маріуполя, Новоолексіївки та Запоріжжя пускатимуть в об'їзд, а от в Дніпрі курсуватимуть автобуси, які підвозитимуть пасажирів цих рейсів до маленьких станцій. Торгувала фальшивками. Криворожанку спіймали на продажі сертифікатів з негативним результатом на коронавірус. Вартість такої довідки складала 1000 гривень. За даними обласної нацполіції, клієнтів жінка шукала, розклеюючи оголошення містом. Зловмисниця використовувала бланки відомих медичних лабораторій. Обшукавши квартиру шахрайки, поліцейські знайшли 3 довідки про проходження тестів з відбитками печатки медзакладу, понад 50 тисяч гривень, чорнові запаси, мобільні телефони та банківську картку. Жінці загрожує до 3 років позбавлення волі. Сказати ні, щоб вберегти свої особисті кордони, захищати їх та не втручатися у простір інших – це справжня майстерність, кажуть психологи. А от аби робити це правильно та ефективно, треба навчатися. Для початку фахівці радять чітко зрозуміти, що таке дистанція між особистим у спілкуванні, соціальний та фізичний простір. Порушення особистого простору – це нехтування інтересами, цінностями, потребами людини, нав'язування стереотипів та примушування. Если речь идет о том, что заставляют, как вы сказали, то, конечно, здесь уже нарушают границы, потому что у человека на работе есть определенный регламент, есть функциональные обязанности, есть четко отведенное время для работы. И если его заставляют оставаться сверхурочно, то, конечно же, это уже идет речь о нарушении его конституционных прав, нарушении его профессиональных прав и в то же время нарушении его личных границ.
На цьому поки все. Нагадую, що більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і не перемикайте.